Постійно виходили і казали, ці вонючі хахли. Так от, достатньо було огризнутися 3-4 чоловіком, і ця тема закрилася. Запам'ятайте, 90% ніколи ніде не виходило на площі. Якщо ви думаєте, що нас тут мало, так я вам скажу. Ми насіння. Ми перші. За нами будуть інші. Я не хочу, щоб ви думали, що нас тут мало. Ні. Коли ми в перші дні вийшли на цю площу, тут було кілька десятків буквально людей. Ми в 4 стояли, тримали плакат, давали інтерв'ю. Ми сиділи тут буквально 11 ранку і до 9 вечора. Ми починали. Ми хотіли, щоб хоч хтось звернув на нас увагу. Сьогодні нас вже близько 100. Я сподіваюся, я не рахую так конкретно. Але ми насіння. Я хочу, щоб ми вірили в себе. Не робиться усе 90%. 20% роблять 80%. А тепер порахуйте, що таке 20% від 40-мільйонної держави. До мене підійшов один з військових. Він нагадав, що таке посттравматичний синдром. Або посттравматичний стресовий розлад. Це дуже страшна річ. Це те, коли військові приходять з фронту і дуже часто не можуть з цим справитись. Ви пам'ятаєте страшну ситуацію, коли один з військових в Києві вийшов з вибухівкою на київський міст? Це ось це ПТСР. Людина доведена до відчаю, здатна на дуже страшні вчинки. Але це не вони винні. Це ми винні. Ми довели в країні ситуацію до того, що ці люди знаходяться на межі. Коли людину доводять до межі, прогнозувати, що буде далі, дуже важко. В нас сотні тисяч військових. Ті, які воюють зараз. І ті, які зараз перебувають серед нас. Так от, люди, я хочу вас попередити. Ми всі маємо бути мужніми. Я хочу вам передати слова, що це межа. Я передаю слова військової людини, це межа. Це буде останній бій за Україну. От зараз, що ми переживаємо, це останній бій за нашу державу. Бо далі невідомо що. Від того, як будуть наші люди виходити на вулиці і реагувати, залежить майбутнє нашої держави. Я так не перебільшую, я говорю це цілком спокійно і усвідомлено. Тому що краще такими мітингами, ніж чимось більш страшнішим. Не важко вийти на вулицю. Важко буде, коли тут будуть літати снаряди. І ми будемо протистояти кожен, хто як може. Тому єднатися треба зараз. Коли згадують, хто за кого голосував, я завжди кажу, мій народ, він завжди буде. Ніхто не переможе, мій народ. Показуючи слова відомого поета. Я впевнена, що українці дуже добречко вміють єднатися, коли перед ними стає спільний ворог. Ми залишаємо всі свої чвари. Так, ми тут вирішуємо проблеми, бо це наша держава, значить, внутрішні проблеми. Але якщо нам загрожують людьми, то це ж буде зовсім інша розмова. Ми все полишимо і будемо демонструватися. Так було в 14-му і так є зараз. Нічого не змінилося. До
руху опору капітуляції приєдналися міжнародні організації українців по всьому світу. Це Іспанія, це США, це Польща, Італія, Франція. Вони всі нас підтримали. Вони всі зараз будуть діяти злагоджено, аби повпливати і попередити ті події, які можуть відбутися зараз з нами. А відбутись може страшне. Бо коли є військовий стан, ми не будемо вже сидіти по кафешках. Не буде ніяких кафешок. Я хочу нагадати, що справжній військовий стан – це коли нічого не працює. Вся країна йде на фронт. І фронт усюди. Щоб цього не було, ми маємо зараз виходити. Ми маємо консолідуватись. Зараз продовжуються підписи, у нас навіть вже не вистачає паперу. Але ми проблемуємо.